Свобода унікальна політична партія, які завжди е, занижують політичні рейтинги. Чим, чим підштовхують е, і формують е, так званий образ так, образ, об так званий образ непрохідний. Е, до, ці трюки проробляли неодноразово. Я за те, щоб українських партій в українському парламенті було більше. Я тішуся, коли я бачу, як зростають рейтинги. Проукраїнських політичних партій. Я вірю в те, що свобода в українському парламенті значно більше б додала і дуже багато чого змінила. Як і кардинально в 2012 році, я переконаний, хід української історії змінив прихід свободи. І тому я буду працювати, агітувати, працювати з людьми, щоб українців в українському. Парламенті було якомога більше. Вибачайте за тавтологію, але я переконаний, що станом на зараз український парламент не відображає настрої суспільства, і український парламент не відображає суті української нації. Це е, далеко не ті люди, які побудують українську україну, в якій всім нам буде комфортно жити. І тому цей шлях буде важкий. Цей шлях буде тернистий, в нас немає своїх телеканалів. Ми є дуже е, чутливі до бруду. Я можу вам нагадати дуже багато фейків, які вже, е, ну, зокрема, е, я зараз буду говорити про свободу, які вже е, настільки е, про, ну, намагаються очорнити проукраїнські політичні сили. Я говорю зараз в першу чергу про свободу, і ніхто вже навіть не питається. І е, не хоче е, говорити про те, е, чи було то правдою, чи не було. Я переконаний, що українці мають бути разом, українці мають бути сильні, і українців в українському парламенті має бути максимальна кількість, мінімум більша половина. Тобто, все таки об'єднуватися.